Дати можливість розважитись, відпочити та поспілкуватись із однолітками. Саме з такою метою у Мукачеві була організована благодійна вечірка для дітей. Аніматори, діджеї, сучасна музика та подарунки – все це чекало на гостей свята. Запрошені діти із дитдому. Одною із цілей ми собі ставили дати дітям змогу трішки розслабитись, трішки війти в якийсь певний кураж, відійти від реальності, можливо, трішки як дитсадок, тільки з гучною музикою. Організації такої вечірки радіють і працівники дитячого будинку. Кажуть, приємно, що про їхніх вихованців не забувають. Їм дуже подобається, я бачу, що дуже гарно може провести діточкам час. Краще батькам, легше батькам, нам вихователям, тому що діти можуть розважитися і на повну силу віддати свою енергію. Молодці, починаємо! Упродовж дискотеки відвідувачі запалювали під хіти юного діджея Тяпи, який, до слова, був спеціальним гостем на святі. З веселим. Дуже буде круто. Я почав грати музику 2 роки назад. Сподіваюся, що проведе дискотеку діджей Тяпа дуже класно. Відвідувачі кажуть, у еру гаджетів такі заходи дають можливість більше проводити часу з друзями у реальному, а не віртуальному житті. Пішла тут дуже класно, ще своїми подругами і... будемо відриватися. Більше би таких мероприємств в Мукачеві. Тобто діти дуже радіють, коли щось таке є, тому що вони на вихідних хочуть кудись прогулятися. Сьогодні буду танцювати. Аніматори на святі провели чимало конкурсів для присутніх, а для найактивніших дітей підготували подарунки. Також під час заходу виступали вихованці хореографічної студії. Організатори ставили, зокрема, перед собою мету згуртувати батьків та дітей, більше присвячувати часу своїм рідним і робити спільний відпочинок приємним. Вважаємо, що краще займатися дітками, знати, де вони, що вони роблять, розділяти з ними інтереси. І так, запрошуємо! Щоб потім не пожинати плоди наркоманії, алкоголізму і так далі. У підсумку гості свята стверджують, отримали нові враження та знайомства, а організатори кажуть, такі заходи стануть традиційними, адже дозвілля відіграє важливу роль в житті кожної дитини.